Комунальне некомерційне підприємство «Миколаївський обласний дитячий центр медичної реабілітації» включає в себе протитуберкульозний санаторій «Дубки» і кардіотерапевтичний санаторій «Південний». Це єдиний обласний комунальний заклад, з яким не підписала договір Національна служба здоров'я України. Як наслідок, частину співробітників закладу з 1 липня 2020 року можуть скоротити. Це питання внесли у порядок денний 37-ї позачергової сесії обласної ради. Депутатка від політичної партії «Нова держава» Тетяна Демченко запропонувала колегам підтримати медзаклад за рахунок обласного бюджету. Пропоную зобов'язати Миколаївську обласну державну адміністрацію не допустити фактичного припинення повноцінної роботи двох дитячих санаторіїв «Дубки» та «Южний» з мінімальною чисельністю 250 дітей. Скорочення кадрів, зменшення койко-місць. Це перший пункт. Слідуючий пункт. Виділити кошти до кінця нинішнього поточного місяця на повноцінне утримання мінімум 250 дітей з 1.07 за рахунок перерозподілу коштів по головному розпоряднику коштів обласному управлінню охорони здоров'я і проінформувати про вирішення даного рішення обласній державній адміністрації, проінформувати депутатів обласної ради і трудовий колектив санаторія до 1.07 цього року. Виконати такі умови неможливо, говорить депутат від партії «Європейська солідарність» Михайло Талпа. З одного боку, ми кажемо, що ОГА і керівництво цих шкіл мають підготувати план дій. Так? А з іншого боку, ми зараз будемо голосувати, щоб там було 250 діток. А якщо вони розроблять план, наприклад, на 220 діток, навіщо ми сьогодні саме самих себе заганяємо під якісь конкретні цифри? За такий варіант голосувати не можна, тому що він або не буде виконуватись, або ми заганяємо і ОГА, і директора закладу в умови, які не можна виконати. От і все. Це знову популізм. Депутати голосують. Ми, звісно, сподівалися, що нас сьогодні депутати підтримують щодо нашого питання. Але виявилось, багато хто не вникали у це питання і підтримки не було. Ми не знаємо, чому так склалося. На жаль, нам цього ніхто не пояснює. Скоріш за все, не хочуть виділяти нам ці гроші. Олена Мозголовська розповіла, співробітники Миколаївського обласного дитячого центру медичної реабілітації продовжуватимуть відстоювати свої права. Мають на меті зустрітися з головою обласної ради Вікторією Москаленко та очільником облдержадміністрації Олександром Стадніком. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.